Наталія Інтика, інформаційний підсумок п'ятниці, 16 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі мова піде про таке. Використання землі в Україні є платним. Місія Світового банку завітала до Коломиї. У серпні відзначають День пасічника. Про це та інше детальніше у сьогоднішньому випуску. Використання землі в Україні є платним. Платниками земельного податку є фізичні особи, які мають у власності земельні ділянки та земельні частки, а також юридичні особи, а саме підприємства, установи, організації. Коломийська податкова нагадує, що земельний податок сплачується громадянами до 29 серпня 2013 року. Земельний податок є одним із складових доходів місцевих бюджетів, який зараховується на рахунки відповідних сільських, селищних, міської рад, на території яких розташовані земельні ділянки. Нарахування людям земельного податку проводять органи Міністерства доходів і зборів України до 1 липня. Сплата податку здійснюється протягом 60 днів з дня вручення повідомлення на рахунок відповідного місцевого бюджету через відділення банків або поштові відділення до 29 серпня 2013 року. У разі, якщо платник податків добровільно не сплачує узгоджену суму грошового зобов'язання, такий платник притягується до відповідальності у вигляді штрафу у розмірах. При затримці до 30 календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 10% погашеної суми податкового боргу. При затримці більше 30 календарних днів, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 20% погашеної суми податкового боргу. Пеня нараховується на суму податкового боргу із розрахунку 120% річних облікової ставки Національного банку України, яка діє на день виникнення такого податкового боргу або на день його погашення, залежно від того, яка з величин таких ставок є більшою за кожний календарний день прострочення його у сплаті. Від сплати земельного податку звільняються інваліди першої і другої груп, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. У Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції обліковано більше 52,5 тисяч громадян, землевласників та землекористувачів. Цьогоріч їм нараховано до сплати 573 тисячі гривень земельного податку. Коломийська податкова повідомляє, ліцензії можна отримати у Центрі обслуговування платників податків. Пункт приймання та видачі документів на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами створено у Коломийській службі у зв'язку із реорганізацією, ліквідацією регіонального управління департаменту в області. Відтепер для отримання ліцензій на продаж алкоголю та тютюну необхідно звертатися до кабінету номер 109 Центру обслуговування платників податків інспекції, що на вулиці Хмельницького, 3. З початку року зареєстровано 568 нових ліцензій на роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. Зокрема, у липні 129. Місцевий бюджет поповнився майже на 950 тисяч гривень. Місія Світового банку завітала до Коломиї. Закордонні гості вирішили виділити черговий транш комунальному підприємству «Коломияводоканал». Мова йде про розвиток міської інфраструктури і покращення якості води. Зустріч відбулася у ратуші. Деталі в сюжеті. З 2009 року комунальне підприємство «Коломияводоканал» співпрацює із Мінрегіоном в інвестиційному проєкті «Розвиток міської інфраструктури». Цей проєкт має на меті покращити якість надання послуг шляхом здійснення вибіркових інвестицій на об'єктах водоканалу, а також з метою підготовки до нового інвестиційного проєкту «Розвиток міської інфраструктури 2», який стартує 2014-го. Він передбачає, на сьогодні ми можемо говорити, що попередньо це буде заміна мереж аварійних ділянок в місті, це буде технічна модернізація водозабору, а також встановка системи доочистки води під час паводкового періоду, яка, як ви знаєте, це проблема в місті щодо якості, тому це основні інвестиції. Зараз мова йде про суму у розмірі 25 мільйонів гривень, приблизно 3 мільйони 100 тисяч доларів США.
Це довгострокова позика із найбільш вигідною відсотковою ставкою, яку тільки може надати Світовий банк. Коломийський водоканал у списку обраних. Є вже позитивний висновок Міністерства фінансів України, та й загалом інспекторська перевірка результатами задоволена. Їхні висновки такі позитивні. Ми були на підкачуючих насосних станціях, на мережах і на водозаборі. Вони цим дуже довільні, дуже такі фахівці хороші. І надіємося, що ми відбірні би пройшли в цей проєкт, але що нас включать все-таки в цей проєкт. Повертати гроші Світовому банку – цілком реальне завдання, каже Ігор Каленяк. Держава виплачуватиме різницю у тарифах, кошти вже є. Десь на 4-5 років вперед, каже Ігор Каленяк, а ще плюс економія та зароблені кошти. Загалом керівник комунального підприємства переконаний, якість води буде кращою, а ціна суттєво не зростатиме. У серпні серед великої кількості свят можна знайти і День пасічника. Його у різних частинах держави відзначають під різними датами. Бджолярі Коломийщини кажуть, що для них головне дійство відбувається 19 серпня. Саме тоді вони і відзначають своє професійне свято. Напередодні відзначення із пасічниками Коломийського району поспілкувався Богдан Малецький. Асоціація пасічників Коломийщини – одна з найбільших громадських організацій в регіоні. Її членами є понад 250 бджолярів. Зараз ця кількість стала. Про це нам розповів голова об'єднання Микола Копильців. Він вважає працю пасічників доволі важливою та потрібною для людей. Пасічники не скаржуться, вони працюють самотужки, кожен про себе, кожен має свою ініціативу. Ну і не сильно хваляться, ну є такі досягнення. Цього року було достатньо меду з липи. Рік рахується врожайний. Для мене всі роки вдалі, бо в мене пасіка не стратегія бізнесу, а стратегія задоволення життя. Пасічник – це така професія давня, вікова. Це більше прив'язаність до природи і, розумієш, спілкуватися з природою. І це духовний відпочинок. Це не є тільки багатство, то що мед. Але без мене не війтись на пасіці. Членами організації є як доволі молоді, та ще й початкові бджолярі, так і ветерани цієї справи. У Печеніжині мешкає один із найстарших бондарів. Василю Сметенюку вже понад 90 років. Він учасник Другої світової війни. Однак улюбленою справою займається із задоволенням. Допомагають йому діти та онуки. До цієї справи пішов робити у лісництво, а там якраз потрібно було чоловіка, такого помічника. І мене цей пасічник узяв до себе, ну, сказав оформитися там у лісництві. Такий був лісничий Кудляк. Боже, досить воно, поважна людина була. Ну, та й там провчився поволи, та й їхав так і у Карпати з пчелами, перкував, бо так розуміли. У Рунгорах та Марківці мешкають початківці цієї доброї справи. Хоча за віковим цензом це вже доволі досвідчені та поважні у населених пунктах люди. Ярослав Федорович та Ганна Іванівна Стефаки бджільництвом займаються лише рік. Однак вже зараз задоволені та радять робити це своїм знайомим. А от родина Копильцевих із Марківки займається улюбленою справою завдяки голові асоціації. І хоча Михайлові Копильцеву вже майже 70, бджільництво йому та дружині до душі. Давно вже моя дружина виносила мрію мати свою пасіку, хоча б 2-3 вулики, як початківці. Тільки не було підтримки. Ну, але була підтримка, і ми звернулися до головного пасічника району Миколи Дмитровича. Він нам спонсорував вулики, бджоли, навчив, як за ними ходити. Ну, і... Звичайно, що важко. Але... Я думала, що буде легше, то важко. Але я думаю, що по силі. Мене бджоли кусають і їні. І тому вона все робить вулику, я тільки допомагаю. Ця справа дуже, дуже подобається, тому що бджола – це така комаха, яка вчить людей працелюбства, наполегливості у справі, а почав займатися завдяки Миколі Дмитровичу, який мене, можна сказати, зобов'язав. Привіз мені вулика, привіз мені сім'ю і сказав, займайтеся, а я буду над вами тримати шефство. От. І я постійно з ним контактую, і він приходить час від часу, підправляє мене і заставляє до роботи. І я вже тепер розвів, там маю вже 8 сімей.
Ще один фанат цієї справи мешкає у Раківчику. Він займається бджолярством вже понад 18 років. Анатолій Мадарук вважає цей рік вдалим для своєї пасіки. Вірить, що і колеги отримали добрі врожаї. Займаюся бджільництвом вже 18 років. Почав займатися ще на колгоспній пасіці. Зараз вже пасіка моя, там вже нові вулики і збільшена, тому що то була маленька пасіка. Вже цей рік був у нас досить такий непоганий в бджільництві. Було багато гарного меду з липи, липа медувала. Зараз головне завдання, щоб добре підготуватися до зими, щоб бджоли підгодувати і, ну, і взагалі зробити всі роботи, які потрібні на цей час. А вже 19 серпня всі бджолярі зберуться в Коломиї. Спочатку відвідують богослужіння, а далі пригощатимуть гостей та мешканців своїми виробами. Голова ж вітає колег із професійним святом. Доєднується до вітань і перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Шановні побратими пасічники, я хочу вас привітати з нашим святом, святом Днем Пасічника, яке для нас, так би мовити, повинно бути припіднесеним, і ми всі повинні в якійсь мірі святкувати. Не забудьте те свято, що є люди, які меду не мають, а ради десь лизнути, не стидатись десь прийняти якусь благочинну акцію, поділитися з ближнім, бо адже комаха – це бджола Божа комаха. Вона дає нам можливість мати мед, і ми повинні з ближніми трошки поділитися. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх благ, повні діжки меду і много-много літ. Цей день хочеться побажати всім, не лише тим, хто займається бджолярством, але кожному, зокрема, міцного здоров'я. Хай буде добробут, достаток, радість, щастя, здоров'я. Хай буде мир і злагода, хай працьовитими будуть усі, такі як ті бджілки, хай солодкими будуть результати праці. Так що під час Дня міста ви ще матимете нагоду скуштувати і смачного меду від ювілярів того дня. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Сповідь на перевалі творчості. Зустріч під такою назвою провів із коломиянами Мирослав Дочинець у центральній районній бібліотеці. Журналіст та письменник добре відомий не лише у нас на Прикарпатті, а й усій Україні. Його книги про діда Ворона, про духовність та наш внутрішній світ користуються надзвичайною популярністю серед читачів. Я прислухаюся до читачів, дивлюся їхніми очима на свої книги. Дуже ціную їхню думку. Так шанобливо про українців говорить Михайло Дочинець. Автор творів «Вічник», «Горянин», «Лис у винограднику», «Хліб і шоколад» пише від душі. Має нагороди і прихильність читачів. Криничар, яка здобула найвищу премію на Україні, професійну премію за прозу цього року. Ну, це такі книги, які вандрують Україною, і в тому числі і на Гуцульщині вони добре представлені. Так що я тут якоюсь мірою вдома, тому що якщо мої книги тут себе почувають комфортно, так, як удома, то моє серце тут теж. Натхнення для своїх творів Михайло Дочинець шукає у людях і природі. Основне, про що пише автор – це дух, душа, речі, про які людина запитує сама у себе, відповіді, на які шукає інколи протягом усього життя. Основне – знайти себе, відчути свою потрібність, сенс життя. Натхнення – це подарунок, його треба заслужити, як настрій, там заслужити треба як щастя, якесь як своє служіння в цьому світі, так знайти. Природа, Закарпатська, Карпат, взагалі, це великий дух, це ремесло, це Бог, це перше, мабуть, так. Він відкриває для нас такі речі, якщо ми чесно робимо якусь справу, якщо ми творимо відповідально і перед собою чесно, тоді тобі допомагають якісь сили і навіть диктують, я би сказав, да, якась містика в цьому є. Щодо видавництва книг, то тут проблем взагалі немає, вважає Михайло Дочинець. Проблема з'являється, коли творчий доробок необхідно поширити серед читачів. І з цим проблем у нашого гостя немає. У початківці, які думають, що найважливіше, найважче – це видати книжку, навіть не написати, а видати. Ні, якщо знайдеться спонсор, якщо знайдеться якась дещиця грошей зайвих, тоді ти видаш книжку. Але от що ти далі з нею зробиш? І ти зрозумієш, що перш за все треба думати не то, як видати, а для чого ти пишеш, кому ти пишеш і як ти пишеш. Тому що зараз стільки всякого чтива і стільки йде такі потоки літератури, книг, неймовірні, ну, з цілого світу, і в тому числі в нас, на наших теренах, що читач губиться і читач не доходить, книга до читача.
Наразі письменник зупинятися не планує. Мрій та доробків в нього ще багато. Зараз автор працює над третьою книгою із серії про Андрія Ворона – прикарпатського мудреця. Михайло Дочинець має на меті повністю відкрити цю загадкову фігуру для читачів. Донечки, у Коломиї на вулиці Театральній відкрили магазин брендового одягу для хлопчиків та дівчаток. Дитячий одяг іспанської компанії «Майорал» – це ідеальне співвідношення моди, якості і ціни. У цьому переконалась моя колега Мар'яна Мацьків. «Майорал» – провідний бренд дитячого одягу в Іспанії і одна з найбільших компаній в галузі дитячої моди в Європі. У Коломиї такий фірмовий магазин заснувало подружжя Михайла і Тетяни Каленюків. Назву «Донечки» обрали не випадково, адже виховують двох дівчаток. Це віддавно була мрія дружини і її ідея. Я просто її підтримав у цьому. Вона завжди, ми старалися одягати своїх дітей іменно в гарний одяг, так? І саме бренд «Майорал» в основному ми купляли. І ми вирішили це відкрити для цей магазин в Коломиї для жителів Коломийщини і гостей нашого міста. «Майорал» починає свою історію з 1941 року. На даний момент це велика компанія, що має представників у понад 50 країнах світу. З кожним днем у цієї торгової марки з'являється все більше прихильників. Насамперед, дитячий одяг «Майорал» приваблює своїм дизайном, відповідністю актуальним тенденціям моди, а також великою різноманітністю моделей в кожній колекції. Бренд іспанський з там приблизно сторічною майже вже історією. Одяг весь якісний, дуже стильний. Якщо дуже є багато відгуків позитивних у людей, споживачів в інтернеті, багато роликів є. Прямі поставки ми отримуємо з Іспанії. Одяг весь розмитнений, це сертифікований для України. Кожна нова колекція дитячого одягу «Майорал» пропонує кілька стилістичних напрямків, в які входить спортивний одяг, повсякденні нарядні речі, сорочки і брюки, верхній одяг, білизна та аксесуари. Багато моделей передбачають ідеальне поєднання між собою, підкреслюючи при цьому неповторний індивідуальний стиль кожної дитини. До речі, товар представлено для широкої вікової категорії, а саме від народження і до 18 років. Шановні жителі Коломийщини, гості нашого міста, ласкаво запрошуємо вас в наш магазин. Тут ви зможете знайти якісний, стильний одяг для ваших дітей. Ми працюємо для вас. Ми хочемо, щоб діти одягалися якнайкраще. Останні вимоги моди, висока якість та доступні ціни – все це гарантує «Майорал». Магазин брендового одягу для хлопчиків та дівчаток «Донечки» працює щодня без вихідних з 10 до 18 години. Адреса: місто Коломия, вулиця Театральна, 16. У Коломиї вже місяць працює епіцентр. З появою будівельно-господарського гіпермаркету для мешканців та гостей Коломиї з'явилися нові можливості. Окрім найсучасніших матеріалів для будівництва, ремонту та садівництва, меблів, інструментів, обладнання, побутової техніки, посуду, текстилю, подарунків, ви також знайдете величезний вибір дитячих товарів та канцелярського приладдя. Напередодні 1 вересня в епіцентрі відкрився справжній шкільний ярмарок. Гіпермаркет підійшов до потреб своїх клієнтів комплексно. Майже 10 тисяч товарів для дітей та школярів, канцтовари, одяг, спортивні товари та ранці. Не забули в епіцентрі і про студентів, які можуть комфортно забезпечити свій побут та навчання. Для них меблі та якісне настільне освітлення, посуд, матраци, постільні аксесуари, комп'ютерна та оргтехніка. А також до Дня знань тут можна придбати найрізноманітніші квіти. Дуже подобається. Великий вибір, ціни можливі для всіх, вони доступні. Класно, все розставлено, доступно. Дуже файні ціни, асортимент, великий вибір, великі задоволення. Якість – перш за все. Гасло керівництва епіцентру. Тільки сертифіковані речі наша компанія продає і реалізує своїми речами. Для компанії є особливим це цінності сімейні. Тому кожен покупець, який зайде сюди, кожна сім'я, може знайти те, що потрібно і дошкільного віку, і шкільного віку, і, скажімо, те, що потрібно вищим учбовим закладам, щоб вони були забезпеченими, щоб вони були, скажімо так, спроможними фіксувати свої знання і показувати свої результати. Компанія «Епіцентр» враховує потреби всіх покупців.
Для багатодітних сімей в епіцентрі пропонують кредит без переплат на 120 днів на шкільні товари та 180 днів на побутову техніку. За умовами акції «Шкільний ярмарок» відвідувачі гіпермаркету мають можливість виграти подорож до парку розваг у Іспанії. А також купуючи канцтовари в епіцентрі, маєте усі шанси отримати планшети, квитки в кіно та багато іншого. У подарунок не баріться, 1 вересня не за горами. На Спаса до Коломиї 19 серпня у нашому місті відбудеться низка заходів, святкування Дня міста, обласного фестивалю «Медовий Спас» та «Преображення Господнього» розпочнуться богослужіннями у церквах та храмах. Об 11.30 у музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться відкриття фотовиставки. З 12-ї години по вулиці Чорновола триватиме виставка-продаж мистецько-сувенірної продукції. О 13.30 пройде святкова хода від пам'ятника борцям за волю України до ратуші. Урочисте відкриття Дня міста на площі Відродження розпочнеться о 14-й годині, а о 16-й у парку імені Трильовського відбудеться урочисте відкриття 4-го обласного фестивалю «Медовий Спас» у Коломиї. О 18-й годині у спортивному комплексі «Локомотив» розпочнеться товариська зустріч із боксу між командами України та Німеччини. В той же час на площі Відродження триватиме гала-концерт 6-го міжнародного фестивалю «Зорепад». О 22-й годині – молодіжна дискотека, а на завершення святкування – о 23-й годині – святковий фейерверк. Поділись святом. За сприяння міського голови Ігоря Слюзара 19 серпня відбудеться благодійна акція під назвою «Поділись святом із ближнім», присвячена святкуванню Дня міста. Після святкової літургії у храмах Коломиї буде проводитися збір освячених фруктів для дітей-сиріт, інвалідів та літніх самотніх людей. І до новин спортивних. У Турції відбувся принциповий матч розіграшу Кубка Івано-Франківської області із футболу. У півфіналі зустрічалися команди Галичина «Вапно» із Галича та відкриття цьогорічного турніру команда місцевого населеного пункту. Гра на виїзді закінчилася із нічийним рахунком 2-2. Хто ж став фіналістом престижного змагання цього разу, знає наш журналіст Богдан Малецький. Після нічиєї у Галичі футболісти Гал «Вапна» «Енергетик» були налаштовані лише на перемогу у Турції, тим паче, що місцева команда виступає у нижчому за рангом дивізіоні. Тому на гру налаштовувалися гості серйозно, а у турківчан влаштовував рахунок 0-0 та 1-1. За таких варіантів, чи при перемозі команда із Коломийського села ставала фіналістом розіграшу Кубка Івано-Франківської області. Слід зазначити одразу, що місцевим футболістам вдалося досягнути потрібного результату. Однак про все за порядком. У першому таймі на полі точилася практично рівна боротьба. Команди раз по раз атакували ворота одна однієї. Однак особливих загроз не виникало. Хоча нападники мали практично по 2-3 нагоди за перші 45 хвилин. Після перерви гра дещо змінилася. На початку другого відтинку галичани взяли міцно в осаду половину поля турківчан. Однак гостроти атакам це не принесло. Місцеві футболісти почали активно грати у другій половині тайму. І одна з атак принесла команді турки 11-метровий. Його реалізував Василь Червінський. Після цього гра стабілізувалася. Турківчани почали активніше контролювати м'яч. До закінчення матчу нічого не змінилося. Дебютанти першості області перемогли багаторічного учасника чемпіонатів Прикарпаття. Таким чином, турківська команда в рік свого дебюту на обласному рівні одразу ж потрапила до фіналу Кубка області. 24 серпня, в День Незалежності, турківчани боротимуться за трофей із газовиком. Остання команда переграла Долинський «Нафтовик». Ігри фіналу відбудуться у Тлумачі. Побажаємо ж нашій команді лише перемог. З турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». У Коломиї відкриється виставка картин прикарпатських та невідомих закордонних художників, усі роботи із приватних колекцій коломиян. Експозицію представлять на третьому поверсі колишнього будинку торгівлі, що навпроти Свято-Михайлівської церкви. Урочисте відкриття виставки відбудеться у неділю 18 серпня об 11 годині. Запрошуються гості та мешканці міста. Вхід вільний. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК вже завтра і підіб'ємо підсумки тижня разом. До побачення.